Надзвичайна ситуація в Аргентині. Там постраждали десятки людей від кокаїну, в який ділки додали невідому отруту. 20 потерпілих померли. Ще понад 7 десятків шпиталізовані. Стан багатьох тяжкий. Влада, щоб уникнути нових жертв, закликає людей не вживати наркотиків. Ярослава Марущенко розкаже подробиці. Це Наталія. Її 19-річний син Алан потрапив до шпиталю після вживання отруєного наркотику. Жінка зізнається, рада, що все минулося. Йому 19. І так, на жаль, він ужив кокаїн. Я дякую Богу, що з ним усе гаразд, але є багато інших сімей, де зараз горе. Треба щось терміново робити, адже багато дітей померло. Я ставлю себе на місце інших мам. Те, що сталося, жахливо. Місцеві ЗМІ припускають, що кокаїн змішали з якоюсь токсичною речовиною, якою саме з'ясують після лабораторних тестів. Сам Алан зізнається, коли відчув себе зле, дуже злякався. Я вжив наркотик, потім пішов спати, а коли прокинувся, відчув себе жахливо. Мене нудило, болів живіт і взагалі все тіло боліло. Я почувався так, ніби в мене ковід. Я не хотів лякати свою маму, тому не йшов до лікарні, але зрештою не витримав. Кількість жертв може збільшитись, адже скільки таких отруєних наркотиків на вулиці – невідомо. А поки що родичі збираються біля лікарні, щоб дізнатися бодай якусь нову інформацію. У нас дуже великий наплив пацієнтів. Більш як півсотні нині у середньому або тяжкому стані. Ще 8 людей довелось інтубувати. Тим часом поліція Аргентини намагається встановити, хто розповсюджує наркотики з отрутою. Влаштували облави у бідних районах поблизу Буенос-Айреса. Весь кокаїн конфісковують, затримують кожного, хто викликає хоч найменшу підозру. Вони схопили мого неповнолітнього сина, мою доньку та чоловіка. Я пішла до поліційного відділку, але вони не надали мені жодної інформації. Це вони підкинули мені в будинок 3 кілограми кокаїну. Місцеві вийшли на вулиці та палили шини. Вони обурені такими діями правоохоронців. Кажуть, узяли не тих. Основна версія, яку нині розглядають, наркотики отруїла одна із банд, що воює за переділ території. Аргентина майже не виготовляє наркотиків, але саме через цю країну йде наркотрафік із Південної Америки, зокрема до Європи. У 18-му році прогримів гучний скандал. Контрабандисти, пов'язані з російським посольством у Буенос-Айресі, намагалися переправити в Москву у дипломатичному багажі майже 400 кілограмів кокаїну. Наприкінці січня цього року в Росії фігуранти цієї справи отримали вироки – до 18 років ув'язнення. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ». Потужний сніговий шторм накрив Сполучені Штати. Щойно хуртовини залишили східне узбережжя, як заметілі охопили центральні регіони. Тисячі рейсів у різних аеропортах скасували, а чимало автошляхів тимчасово заблоковані. Як лютує стихія, покаже Юлія Дрозд. 30 сантиметрів снігу за добу випало у Чикаго. Його приніс черговий шторм, який цього разу дістався центральних штатів. Дехто з пішоходів ледь пробирається поміж куч гур на тротуарах. Інші вирішили стати на лижі. У місті через негоду призупинили заняття у школах, але діти разом із батьками не марнують нагоди розважитись. Сніг – це прекрасно, а провести цей день разом із синами – велике щастя. Таке, на жаль, трапляється нечасто. На вулиці холодно та мокро, але ж це теж частина розваги. Такий радісний настрій далеко не в усіх. Циклон поширився на 3 часові пояси, накривши одночасно десяток штатів – від Вермонту до Техасу. Тут тривають заметілі, до того ж зі снігом змішується крижаний дощ. Аеропорти скасували кілька тисяч рейсів. На дорогах – аварії. Такий вигляд нині має Денвер. Вантажівки проїжджають засніженими трасами на мінімальній швидкості. А містянам доводиться скасовувати плани, бо до багатьох місць зараз годі доїхати. Ми лише спостерігаємо за погодою і змінюємо всі плани. Мій син сьогодні мав складати іспит на отримання посвідчення водія. Навряд чи це станеться, а у батька запланована операція, і її ніяк не можна відкласти. Для Південних Штатів, Техасу, Теннессі та Нью-Мексико така погода незвична. В Оклагомі через шторм місцева влада оголосила режим надзвичайної ситуації. Тож дехто вирішив про всяк випадок запастися харчами та пальним. А рятувальники тим часом чергують цілодобово. Цьогоріч зима не завдала нам клопоту. Прибирати було нічого, бо снігу випадало максимум сантиметрів 5.
А от нині працювати доведеться щонайменше 2-3 дні. Юлія Дрозд, програма «Вікна», СТБ. Плюс один пасажир у дорозі. Громадянка Гани народила прямо в літаку посеред Атлантики на шляху до Вашингтона. Хоча народити вона мала аж наприкінці лютого. На щастя, серед стюардес була колишня медсестра. А після оголошення капітана до неї долучився ще й лікар, один із пасажирів. Це була суцільна радість. Дуже рідко діти з'являються на світ просто на борту літака. Але усе склалося добре. І коли літак сів, і мати, і син уже були в порядку. Це неповторний досвід. Після приземлення парамедики забрали породіллю з малюком до шпиталю. Обоє почуваються відмінно. Як стати мільйонеркою коштом свого колишнього? У Мелітополі екс-дружина бізнесмена примудрилася потай переписати їхнє спільне обійстя на свого коханця. А потім разом із ним чкурнула за кордон, полишивши тут 3 рідних дітей, каже Дмитро. Нині він намагається повернути принаймні 13 своїх електрокарів, що іржавіють віднедавна чужому подвір'ї. У заплутаній сімейній історії розбирався Андрій Почтєв. Жена бросила нас з 3 дітьми. 37-річний Дмитро через високий паркан зі смутком роздивляється своє колишнє обійстя та чималий автопарк електрокарів. Я хочу їх забрати. Більше 100 тисяч доларів. Дмитро – підприємець у середині нульових із сім'єю вирушив жити до США. Бізнес ішов, у родині був лад, та раптом його Світлана заявила – кохання минуло. 2017-го родина Сергієвих, де вже було 3 дітей, повертається до Мелітополя. Дмитро привозить зі Штатів 13 електрокарів. Воліє розпочати бізнес – екологічне таксі. Забілив весь автовоз повністю. Зараз будемо вигружати. Мешкала родина у цьому будинку, який перед їхнім поверненням теща Дмитра купила за його ж гроші, а тоді за заповітом передала у власність зятя. Подружжя вирішило розлучитись, і чоловік запропонував Світлані загалом 70 тисяч доларів відступних, щоб вона відмовилася від претензій на частину спільного майна. Дмитро навіть зафільмував, як екс-дружина, що пристала на пропозицію, ретельно рахує гроші. Скільки ти отримуєш сьогодні? 10 тисяч, я вважаю. Розписку написала? Да, вот он. Все. Тогда ты большую часть денег получила, правильно? Получается, ну, 40 получается. Получила. Я обязуюсь при получении там 40 тысяч первых все абсолютно отписать на тебя. Натомість, поки Дмитро був у відрядженні, колишня примудрилась переписати будинок на нового обранця – Василя з Москви. І поспіхом, поцупивши ще й 2 Дмитрові позашляховики, покинула дітей і чкурнула з коханцем до Росії. Вона заблокувала меня везде, во всех мессенджерах, она не общается с детьми, она не отвечает на их смс. Вот эта территория была куплена ее мамой в 2015 году. Есть договор купли-продажи, который никем не оспорен, не отменен, не признан недействительным. Последующим мама подарила Светлане, а Светлана, поскольку уже такая ситуация, подарила Василию Ивановичу Дудасу. То есть Сергеев к этому участку не имеет никакого отношения. Эти автомобили, да, действительно, они зарегистрированы на него единолично. Но они то приобретены в период брака. Дмитро ж твердить, 13 електрокарів, що нині ржавіть просто неба, суто його, бо придбані його коштом і поставлені на облік після розлучення. Утім, запарковані на ділянці, що тепер належить співмешканцю колишньої. Василь, із яким нам вдалося зв'язатися телефоном, усі звинувачення Дмитра відкидає. Не віддають ці автомобілі тому, що він їх там лично оставив. Надіюсь, зекономить і не платить за стоянку. Потому что когда был развод, ему сказали, забери автомобили. Хотя эти автомобили не принадлежат ему одному. Они подлежат разделу. Дмитро вже з рік намагається повернути автівки. Та, каже, поліція бездіяльна, а суди, куди він теж звертався, ніяк не можуть ухвалити рішення, яке дозволило би забрати йому своє майно із чужого тепер подвір'я. А його адвокат певен, правоохоронці навмисне зволікають із розслідуванням. По моїй інформації, зайшли серйозні суми грошей. От другой стороны правоохранителям, чтобы эти машины не были изъяты. У нас все еще не внесен в реестр досудебных расследований факт мошеннических действий со стороны его бывшей жены, а также нового сожителя. У мелітопольській поліції твердять, розслідують сумлінно. Відкрили провадження за статтею «Незаконне заволодіння транспортним засобом». І вже навіть з'ясували, де саме стоять ті авто. Встановлено, що вказані автомобілі знаходяться на території домоволодіння за місцем колишнього сумісного проживання подружжя.
і автомобілі, які чоловік заявляє як викрадені, перебувають саме на цій території. За даним фактом розпочато досудове розслідування. Дмитро сподівається у законний спосіб відстояти свої права на автівки, а можливо й на будинок, і нарікає на українську корупцію. Суди, прокуратура, поліція – все за деньги. Я немножко отвик від цього, якщо я живу в Америці, то там такого нет. Там нет такого поняття – взятки. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ.